хихикати стали. Сидить біля школи, гальку визирає, а потім книжки її підносить. Нинила виламала гілку і пішла на нього. Справді сидить. За що ж їй така кара? Подивись на себе, каліко. Тобі скоро 20, а їй тільки 7 літо пішло. Що ти собі взяв у голову, не срами мене перед людьми? Скільки тягла додому, стільки й полоскала. До цурки лозину збила. Правду кажуть, не жалій чужих, доки свого не пожалієш. Вона цього не знала. Вона це збагнула тільки тоді, коли на Великдень він покликав її, сліпав очима по хаті, доки ближче не підійшла. «Мамо, що тобі?» «Мамо, не журися, зима вже минула. Ось потепліє, підладимо візок, і я поправлю тебе на берег. Вода там розлилася. У нас по городу щучки грають. Спалець завтовшки, не віриш? І латаття скоро зацвіте». Вона говорила, говорила, а він дивився на неї з такого далеку, що туди ні сонце не досвітить, ні дощ не долетить. Щось із Нинилою зробилося, наче пил з усіх світлиць осів їй на плечі. Радіва уже мовчали, марно вона бігала по хатах і крутила приймачі. Перший жовтий листок звідкись упав їй на груди. А коли пролітав перший сніг, знову приїхали ті. Вона добрала на городі картоплю, ті побачили лопату і почали гукати. «Головне, заштовхуй її в машину, а приїдемо там розберемось». Нинила стояла у погрібнику і усе чула. Тихо ступила на драбину і прикрилася лядою. Дві в колодязі. Сонні яблуні голосять на вітрі і простягають тонкі руки до хмар. Вони затуляють у степу понурий будинок пані Логвин, яка по смерті чоловіка стала мовчазною, підозріливою і уже кілька місяців не скидає жалобу. На першому поверсі господиня тримає ресторан. У стилі прибалтійських конурок ресторан називається «Колодязь». Коли у залі не грає музика, можна прислухатись і почути, як під підлогою плюскоче вода. Пані Логвин клянеться, що нічого не знає про сучасні звукові ефекти. І що насправді то співає джерело. Траса Полтава-Київ дає їй клієнтів і обслугу. А розвалена держава – всякий такий прибуток. Якось пізно восени на світанку пані Логвин не спала. То читала при світлі нічника, то зайнялася бухгалтерією, від якої у неї розігралася мігрень. Вона дивилася в стелю і згадувала небіжчика. Як він сміявся, як сідав у потріпану машину, поправляючи люстерко, як часто по дорозі діставав з кишені валідол. Був жовтаво-блідий з гострим поглядом заляканого звіра. У молодості небіжчик любив брехнути, а тому вона, як не силувала себе повірити, що дуже хворий, не могла. Чому вона йому не вірила? Нараз жінка почула легкий сигнал електросторожа, тримаючи рушник на голові, підійшла до вікна. Дерева були ще в листі, урочисті, тихі, мов на похороні. Пані Логвин уявила, як вона вийде, як пошарить рукою у траві, знайде хрумкі золотисті плоди, як відкусить солодкаве від холоду яблуко, і воно заповнить її єство. Біля садової хвіртки стояла маленька сутула дівчина. Рюкзачок і сплутане волосся казали, що подорожує вона давно. Мандрівниця знайшла за огорожею кілька великих сяючих куль із прозорими краплинами і тепер жадібно їла, присьорбуючи духмяний сік. Між білнастою травою були яблука. Ще. Але мала не поспішала. Господиня відчинила балкон, дівчина чула, як відірвалися двері від одвірків, як шаркнула фіранка, як хтось там угорі дивився на неї, але голови не підняла.
«Доброго ранку», – якомога спокійніше сказала пані Логвин. «Може, хочеш зайти?» «Так, люба пані». Господиня спустилася з флігеля, як була, в атласному халаті, що мінився фіолетовим і чорним, та й з рушником на голові. Поперек шиї виднівся обережний шрам. Дівчина поклала на стіл яблука. Вони світилися, мов сонця. «Та нехай уже», – махнула удова. «Їх там вистачить. Повернись, но до світла. Ти така маленька, чия ти? Скільки тобі років? Ти голодна?» «Так, люба пані. Я сирота. Живу у притулку для інвалідів. То ти уже доросла? А вже ж доросла. І така маленька, як пів людини. Можна я зватиму тебе половинка? Ти така вродлива?» «Так, люба пані». Удова наказала дівчині піднятись до флігеля і вмитись з дороги. І раптом та хутко по мавп'ячому побігла сходами угору. Господиня завмерла. Вітальня стала схожою на духовку. Вона ледве сапала розкалене повітря. Але кругле бліде личко, зелені, як півсвіту, очі уже дивились на неї, мов ізсередини. У неї виникло непоборне бажання увімкнути усі електросторожі, натиснути кнопку сигналізації, закричати. Але так тривало тільки мить. Половинка зійшла переодягнена, усміхнена. І доки глитала розігріті біфштекси, пані Логвин невідривно дивилась на неї. Зрештою подумала: дівчина як дівчина. Чого мене кидає? Половинка хутко помила тарілку і запитала: люба пані, хоче кави? Я маю рідкісний рецепт. Після кави удова запропонувала гості роботу на кухні. Дівчина була вельми смирна, не гострила язика об її нерви. І зрештою, якби не ця звичка вештатись на чотирьох, вона брала б удвічі дорожче. З новою працівницею справи пані Логвин пішли угору. Траса Полтава-Київ-Гула про маленьку офіціантку на чотирьох ногах, яка бігала, мов літала по залу. Пані пошила їй сукенку з шифону у квітах і птахах. Дівчина старалась ще більше. Вона мила до сяєння тарілки. Чемно і манірно подавала гостям. Удосвіта готувала страви. Тепер господиня виставила за двері дівиць, які курили, пили і до півночі варнякали з гостями. І тільки зрідка перед сторонніми вона ляскала половинку по руках, аби не забувала, та ходила по-людському. А потім надійшли грудневі морози, і машини майже не спинялись на трасі. Пані Логвин зажурилася, а служниця вийняла з рюкзака скрипочку завбільшки з пенал, стала на ганку і заграла. Вона була пластична і пружна, мов ласка. Довге густе волосся зіймалося вгору, захоплене віхолою. «Хіба повз таке пройдеш?» Водії знову почали зупинятися. Несли до ресторану запах бензину і степу, пом'яті гаманці, і гучно розмовляли. «Це не будинок, а колодязь», – казали вони. «Що тут під підлогою? Ріка чи нечиста сила?» Лягали долі, прикладали вуха. Дехто навіть поривався зірвати дошки, але сувора удова не допустила. Вечорами господиня з половинкою вмикали електросторожів, піднімалися до флігеля і співали. Пані Логвин розчісувала і заплітала волосся половинки, що важило, мов пісок. Половинка встигала бути скрізь, встигала робити все, і заміняла її усіх. При цьому небагато їла і недорого брала. Якось пані Логвин вийшла на терасу, залишивши половинку біля телевізора. Але половинка зустріла її на терасі. Господиня зайшла у вітальню, але половинка вже була там і подавала їй пальто. Пані Логвин відмахнулася рукою від думок. Останнім часом мігрень доводила її до божевілля.
Однієї ночі вдова прокинулась від світла в саду. Вона стрепенулась, підійшла до вікна. Вікна чоловічої спальні на першому поверсі світилися. Туди ніхто не ходив із дня його смерті. Яке вона має право? Чого їй треба? Сходи дихнули сирістю і пусткою. В усібіч ринули з-під ніг миші. Вона, мов лихоманці, подумала про капкани. Скільки ж це їх треба і де їх узяти? Гидливо ступала на підлогу, боячись придавити довгі й тонкі хвости. Рвонула до себе двері кімнати. Блимав нічник. На ліжку лежав її чоловік, а навколо порилися 8 половинок. Намагалися стягти черевики, прикладали голови до серця, бризкали на нього водою. А одна стояла на вікні у повний зріст і тихо грала на скрипці. У передпокої заверіщав телефон. Пані Логвін вискочила, мов ошпарена, схопила трубку. У всіх вікнах навколо сміялися голови половинок. Навпроти, по той бік вулиці. Зі мною твориться щось неймовірне. Повертаюся з роботи на розі Каштанової вулиці, чую, як хтось кричить. Оглядаюсь, нікого. Іду далі, воно знов. Тоді зупиняюсь і довго стою посеред вулиці. Тут і там, немов холостяцькі штани, тиліпаються ліхтарі. Древні підсліпуваті будиночки поприсідали за огорожами і чекають, що буде. А може і нічого. Може це привиділось? Ех. Що воно, хто це міг? Асфальт після дощу аж мехтить. Дерева тихо колихають з повиточок місяця. Щоб людина так ні. Але ж позавчора Савенкового Миколая гадюка вкусила за ногу. До вечора зробився весь пухлий, наче торба. І гекав так тужно, аж сусіди сходили з дому. Діло ж було як. Миколай подався по опеньки. Хотів черевики взувати, а мати ні в яку, тільки чоботи. Кирзаки йому ноги понадирали, а тут іще опеньки, як решта, лежать. Він чоботи під кущ, а сам хапає, знай душа міру. Наглимачив кошика, а тоді ще майку з себе та в майку. Такий радий. У чоботи шух, а у чоботі гадюка, щоб ти пощезла. Бідний Миколай десь повіз його батько по лікарнях, другу ніч не ночують удома. Чи буде з нього діло, чи ні? Так я ото стою і думаю. Чи не Миколая привезли помирать? І він кричить. Та де ж? Не поверталися? Машина біля двору не стоїть. Рушаю знову, оглядаюся. Але уже ніхто не гукає. Стара як світ дуплиста тополя, здається, ось-ось полетить з торчака. Надушить будинки, сади і гаражі, і навіть пісочницю, де нічийний гумовий ведмедик захляло дивиться всім у вічі. Є ж врешті вуличком, є ж і міськрада. А чому ніхто не подумає, як нам загрожує тополя? Найстаріше дерево в місті? Ну що? Усьому свій вік. А що воно таке, бабусю? Питаю перегодя, коли вчувається стогін. То дуже погано. Не зразу каже моя довгоборода Зоя Митрофанівна. На ходу запинає хустку і ховає жовте лисиння у голові. То невмируще. Та не бійся, воно не проти тебе. Тобі ще й 30 не стукнуло, ти ще заміж не ходила. Ставить на стіл самовар, а я ріжу тоненькими скипками батон. Виставляю чашки, жовті і вухаті, як бабуся. Вона, як завжди, сідає до вікна, раз по раз ворушить ліктем фіранку. Дратує мене. Сьогодні усе дратує. І оце її кахкання, і плаття із гувернантськими зборками, і звичка двиготіти ногою під столом,
і присьорбування. Це не моя бабуся. Моя була Марта, мамина мама. Жили ми з нею у селі на березі Малої річки, яку ніхто ніяк не звав. Просто вода або болото. А навесні, коли розливалася і вилизувала городи, п'явушник. Моя бабуся пекла по неділях пиріжки з капустою, і коли я прокидалася, ставила біля ліжка миску зі сметаною, приносила жаровню і казала: «Вставай, храмувати будем». Щомісяця поштар приносив їй пенсію. 12 карбованців і скількись копійок. Бабуся зав'язувала гроші в носовичок, а ввечері підкликала мене і казала: «На, піди й купи щось таке». «Та відчепіться», – сердилася я. «Купи», – гримала бабуся, – «тобі скоро заміж». «А з чим ти підеш? Люди думають, як сирота, то й гола?» «Ми їм покажемо. Купи, ну купи щось таке, а я насіннячка продам, та й ще копійка буде». Так ми й жили. Восени копали картоплю, зносили гарбузи, обставляли очеретом хату. Узимку били очерети, топили піч. А потім лягали удвох на теплій черені. Співали усяких-всяких пісень. «Стоїть гора високая, ой, на горі та й жінці жнуть». Часом бабуся замовкала і казала: «А я думаю, тебе повинен узяти такий нелистивий, але добрий, як Толя Сербинівський, і хазяйновитий, щоб на цім місці величезну хату поставив, щоб у город не рвався, а після жнив пів машини зерна біля комор одержував. Тобі смішки, а Толя хлопець для тебе». Я дуріла: «Не хочу, поганий». А насправді він накивав од мене п'ятами. У день Толикового весілля бабуся перестріла його на дорозі і тихенько сказала: «Маня згодна за тебе. От став, чуєш, це весілля». «Чхав я на її згоду», – сказав Толик. Бабуся прийшла додому, вибрала помідори, а тоді прилягла на обніжку відпочити і вже не встала. Її покручені, як годинні, руки лежали на чужому городі і тримали суху, як каменюка, грудку. Хату я не продала, але жити сама там не змогла. Уже другий рік у Чернігові. Це мене Зоя Митрофанівна зманила, батькова мати. «Приїжджай, – каже, – мов скоріш заміж вийдеш». Покинула свою швальню в селі, тепер працюю в ательє. Томлююсь, приходжу зігнута в рубчик і не завжди пристаю до чаю, як тепер. «Бач, дринчить у шибку», – бурчить вона. «А ти чого, як надкопана?» «Це місто відставників і самотніх жінок. Тут частіше розлучаються, ніж одружуються». «Усе думаєш про те? Пий!» Захрумкала цукром, умочила булочку і стала висмоктувати із неї чай. «Не думай, лице почорніє, усе чіпляється, Зоя Митрофанівна. От як я служила у Вишневецьких, краплі шелестять по дикому винограду, десь там мокне і осувається моя хата, а тут усе чуже. Оцей столітній дім, у якому не скрипить підлога, оці кімнати з етажерками і полицями, високими ліжками, наче птахоферма, і склянки, що пахнуть еліксиром, і фортепіано, оце старе, на вишуканих лапах фортепіано, і навіть вугільний самовар. А що вже говорити про Зоїні манери? Про комірці й воланчики, про її ах, що виходить чомусь як ках. Думаю про бабусину хату, про зневіснілих куниць на горищі. Оце, дитинко моя, встережу я їх, ох, устережу. Пошиємо тобі ватянку, а комірець пухнастий. Дай мені тільки вила нові з кузні принести. Про домоткані фіранки і про скриню з посагом.
і про латаття, що цвіте так, аж очі отбира. Там по вихідних ми з бабусею ставили ятері або сапували город. А тут я їду у кінотеатр «Дружба», п'ю коктейлі, їм морозиво і шурую на всі боки очима. Чи не встрелю якогось дефектного? Нормальні давно розібрані. Часом Зоя Митрофанівна одягає чепчика, виношене до луски пальто, і ми пливемо з нею у кіно. Вона аж надто ініціативна, атакує капітаників. Мене хилить на сон, допиваю чашку, кажу пісне добраніч, іду до своєї кімнати. Ліжко холодне, простирадло обгортає, як хвиля, а потім звикаю до нього і вгріваюсь. Але сну немає. Я стала аж надто забобонна. І цей стогін, хто, звідки, чому, кого чекає біда, невже проти Зої? І пішов 93-й. Вона моя остання рідня. Ні, Зоя не вмре. Сама каже, як грім. Я вже звикла до її сухого кашлю, до обідніх трапез. Зоя одягає найкраще плаття до столу і сколює мишкою волосся. В кожному кріслі лежать Зоїні книжки, на кожному столі її окуляри і наперстки. Тоді хто ж Миколай? Але чому ознака прийшла мені? У нього є батько, мати, сестра. Він молодший на 10 років. Миколай не гарний. У нього квадратна голова. Коли розмовляє, приставляє зігнутий палець до губів. Так трапилось, що вперше я з Миколаєм зустрілася у ліску біля Количівки. Гуляла пішки по околицях, а Миколай тоді влаштовувався в аеропорту на роботу. Дивлюсь, назустріч хлопець у військовому. Вітер чуб розвіває. Іде впевнено, як хазяїн. Щось заговорив, а я в кущі, наче пробка. Застряла ні туди, ні сюди. Щось між нами тоді промайнуло, наче гілка заспівала. А другого дня зустрілися в місті. І я помітила, які будкуваті у нього черевики, які обкурені пальці. І як незугарно стоїть він у тролейбусі. Усі на нього гигикають. У мене туман одразу вивітрився з голови. Пізніше Миколай став заробляти з батьком у Гомелі на хату. Часник продавав. «Я тільки тебе братиму», казав мені не раз похапцем, а я дивилась на його чоботи, з яких підмотки визирали. Мені і мачина не падала з ока, коли говорила, що на весілля одягну вінок зі стрічками, як він хоче, і що ліжко нам треба купити тільки маслинове. Воно щастя приносить. Це нарешті дійшло до батьків. І майбутня свекрушенція прийшла до Зої спитати – що в мене є на книжці? Зоя не терпіла здольщини, тим більше, коли йшлося про весілля. Тому відчинила двері і гукнула: «Ми, люди, достойні і знайдемо собі достойних». «Ну і дивися на свою стару вішалку», крикнула Миколаєва мати і поставила печатку. Шелеснула черевиками по шипках. Склив крадькома Миколай. Він же не переймав мене більше на дорозі, не хапав за руки, але якби подався до іншої, я б здуріла. Все-таки приємно, коли за тобою хтось так бігає. Аж не віриться, що з Миколаєм горе. Ні, я б не вийшла за нього заміж. Обминати оті ржаві черевики, перекидати заюшені мазутом штани, чорта з два. А коли я не люблю його, то чому б за Миколая був мені знак? Хто він мені? Знак був для мене. Лежу у темряві, прислухаюсь до свого тіла, до шарудіння листя за вікном. Дощ не стихає. Тієї осені, коли померла бабуся, у нас цвіли вишні. Люди проходили і казали: «Мартин сад свайбу справляє». Бабуся вчувалася, що її покійники гукають. То батько, то чоловік. «Чуєш, Маню, що воно никає коло вікон? Отчини, піди. Не лінуйся, дитино, отчини». Тепер цей дивовижний стогін до мене.
перебирає усі болячки. Артрит, хронічна ангіна, якесь дивне мереживо на шкірі. Але біда, напевне, наступить не звідти. У мене давно коле під пахвою. До лікарів іти боюся. Обмацую з усіх боків те місце. Болить. А посередині невелика тверда гулька. Ось вона грає під пальцями. Ще 2 дні тому була менша. Зриваю нічну сорочку. Мене кидає в жару холод. Починає трясти. Так, гулька збільшилась. Тепер вона ростиме. Спочатку буде як яйце, потім як картоплина, а одного ранку прокинулась, і вона буде з відро. А якщо піти у лікарню завтра? У мене ще буде цілий місяць, а може й не один. Я встигну з'їздити в село, викопати біля хати бабусині грушки і розсадити їх у лісі. Потім випалю на могилі портулаки, навідаюсь у швальню до дівчат. Розпитаю усі новини. Свої викрики покажу. Довгенько побуду в хаті. Одчиню скриню з посагом. Розкладу все, передивлюся. Ми з бабусею часто розкладали і дивилися. Рушника з півнями вона вишивала при місяці, щоб чоловік тримався дому. А ту скатертину у перекупщиці придбала. Обдурили стареньку. А вона й тому рада. Проклята гулька розболілася, я повертаюсь на спину. Колись в однієї жінки була така хвороба. Вона місяць пролежала в лікарні, виписалась як квітка. І всі казали, придурюється. Комусь за групу інвалідності підсунула грошей. А вона і городу не вибрала, пішла. Починається якась хвороблива дрімота. Мені вважається то пухлий, як наволочка Миколай, то бабуся Марта на обніжку, то біла палата. Тарабанить будильник. Накидаю халат, виходжу на кухню, запалюю газ. Зоя Митрофанівна тільки з надвору ставить відро з яблуками, слава переможцям. Це їх дощ натрусив. Смачніших не буває. Іду вмиватись, а вона мудрує яєчню і раптом каже, «Знаєш, що то вчора було?» Дерево кричало. Хтось у дуплі вогонь розіклав. Бідолашне, шарахнуло вночі. На дорогу трохи тільки огорожу пом'яло. Я швидко їм, одягаю усе найкраще, накидаю плащ і вискакую на вулицю. Світить сонце і грає на подолисті промінням. Навпроти сміються на мотузці випрані Миколаєві сорочки. Мені хочеться загорнутися в них обличчям і стояти. Але я вчасно повертаюся і біжу в інший бік, на іншу зупинку. До схід сонця у тютюновому магазинчику. Маленьке містечко. Таке маленьке, що могло б розташуватися на верхівці будь-якого дерева. Уже й не знали, хто вперше у долині вирубав дерево і викопав криницю, а потім поставив хатину. Хіба від цього забрящало б у їхніх кишенях? Та чоловік раціо кормило всього міста, розбризкував ерудицію, умощуючись у новому кріслі. А зрубав перше дерево Матвій Кремінь, який приглядів собі тут добрий шмат землі. От зволив його від заростей і засіяв хлібом та тютюном. А потім до Матвія присусідились 2-3 купчики, що уподобали шумну дорогу на Ромен, і відкрили тут свої лавки-корчомки. Шлях проліг верстов за 3 і славився товстими калитками, дешевими полонянками і кривавими побоїщами одурілої голоти. Заходили у долину біснуваті і тавровані, божевільні і лицедеї, високородні і старці. Кожен залишав щось містечкові. Той бродяжі пісні, той холеру, той хутра, той чуму, той мальовані глечики і заморські крами.
і усяк поспіль сіяв там свою породу. Вранці якогось року на вулицях містечка з'явилися підводи із витягненими в шнурки кіньми. Доброчинні пожертви на військо їхньої світлости. Дорогу дати дорогу. Хто боліє за отечество, вносьте на військо ясновельможної величності. Туго начинені збіжжям лантухи, горе полотна, упряж і вояки у залізних от поту і піщуги мундирах вихитувались на возах. Двораки патріотичного панства, яке ще допивало у ліжках шоколади, вискакували назустріч воякам, щоб дати пожертвування. «Ласкаво просимо, ми поміщика Дробота, служиві люди. Ходіть, но, пан Чапелька хочуть внести. І до нас, пан земський суддя, щось мають сказати». Підхоплені бурею щедрості городяни уже й не дивилися на гербову бумагу, чи вписано їх там, чи висока милість. Хто відірвав от себе останній шмат во благо Отечества? Бог усе бачив і знав. Сльози щастя осявали їхні лиця. А хто не мав ні крихти, виходив на дорогу з іконами і вголос молився за армію царя-батюшки. Класна дама гімназії Наталія Костянтинівна Кріг вивела своїх вихованок у сірих платтях із мережевними комірцями на Майдан, і вони перелякано, як синиці, що б'ються в шибку, заспівали «Боже, царя храни». Тільки присмерком гармидер почав спадати. То були золоті часи для містечка. Жирна, як каша, земля родила усе, що кидали в неї, і давала мешканцям червону глину, крейду, пісок і глей. У річці, яка розкраїла місто, водилися щуки, як качалки, кишіли в'юни. Уздовж найбільшої вулиці, котра, здавалося, тоді була безкінечною, літали кухарчуки і водоноси, тягали брудні хвости помийні кішки і собаки. А втім, були й істотніші події, що сколихували містечко багато десятиріч підряд. Над ним котилися війни, ішли й не повертались кращі чоловіки. Над ним лютували пожежі, розліталися іскрами палаци, закипали купальні і гинули прекрасні погреби. Його зашморгував голод. Пухла челядь лежала попід тинню, доки мала силу прогнати знавіснілих собак. І все-таки жило містечко у долині, змітало все, що ставало йому упоперек. З'явились миловарня, прядильня, а за ними ще дві чи три фабрички. Центром став сірий майдан, біля якого урочисто воссідали магазеї і велика швальня, люди так і казали «швальня», яка обсмоктувала кишені необачних чоловіків. Отруйна річечка понесла свої хвилі мимо мануфактури, заводів, по ній пливло гілля, шкарабанки і падалиця. Мало хто на це зважав. Велося людям добре. Доволі їли, пили, шпарували вулицями, як тумби. Коли у кого вибухав у квартирі холодильник, інші утішались і приказували: не треба було дуже начиняти. Коли хто плутав своє ліжко з чужим, йому щедро співчували: ой, любов до добра не доводить. Далеко за гори линула слава про містечко рай. І раптом, одного разу, все пішло шкереберть. Стояла глибока зима. Котрий день смалили морози, тоді враз пом'якло. З вечора палахкотіли реклами, спотикалися з торбами і дітьми жінки, голуби танцювали на майдані, і важко було не наступити на галузочки їхніх лап. Чоловіки, зашкарублі душі, сповзлися під гору у тютюновий магазинчик. Сиділи за єдиним калічним столом, цмулили гостре пиво і травили одвічну проблему: чому людина живе і чому помирає?
Розлапистий фікус затуляв їх од вікна, мерзлого, як вовнисте руно. Фікус, розвісивши вуха, дрімав у хмарі диму і наслухав, як нили суглоби. Що городяни знали нового? Що взагалі можна сказати нового про це? Хіба що погомоніти? Хай поболить душа. Раз по раз на столі підскакувала суха, як смерть, рибина. На неї косував клязника, підсліпуватий і рябий чоловік. Він присусідився на дурняк, надпивав то з одного, то з другого келиха і розумував, як нудно жити в такому безликому місті, як їхнє. Яка тут розвага? Громовідвід та ця монополька, гнилий, давно ниючий зуб. І мусиш тратити свої дні, коли інші гріють попереки у Кримах, їдять апельсини на Кавказах. Тут яма, справжня яма. А з обох боків горе. Навесні заливає вода, восени багнюка по шию. А жінки? Які тут жінки? Хіба вони розуміють, що літочка твої раз та два, що ти хочеш жити красиво і що з розгону і туди не страшно? Продавчиня накидала на клязнику оком і гойдала перед ним багатим волом. «Наче й хазяїн», – зітхнула нарешті, а знюхався з оцими стервами. «Тихо! Тільки раз! Ти ж мене знаєш!» Потім вона заколихалася з віником, що ледве випереджав її вислі панчохи і криві черевики. Забрязкала ключами. «Я так думаю», – сказав один у грубому, наче виварка, светрі. «Треба йти до світочки. Хай кине на карти. Що через 100 літ буде?» «Дурниця! Тоді й кістки наші перетліють». «Ні. Інтересно ж, хай скаже». «От іменно. Нічого жінці докучать. Вона вихідна сьогодні, і дитина слабує. Вам, аби бовтатись з дверей у двері», – несподівано з серцем сказала продавчиня, розтібаючи халат. А що світочка жила за стіною магазину, та що додому не хотілося йти хоч стрель, то й повалили всі до неї. Холоду занесли, аж страшно стало. Світочка у старому шовковенькому халаті стояла посеред хати із кочережкою у руках. Мабуть, у грубі перемішувала. Ні, кидати на карти вона не буде, бо знати правду можна тільки вранці до схід сонця. І то не завжди. «Ти нам друг чи не друг? Хто це у досвіта припреться сюди? Коли стоїш за прилавком і перекисає пиво, буваєш лагідна». Тоді світочка змахнула з клейонки крихти і розсадила причіпак. Схилилася над столом білою халабудою волосся і розкішними сергами. «Не серце, дівчино!» Стало так тихо, що було чути, як вітер через одинарні шибки колише занавіски і попискують дрова. «Що я вам скажу? Земля жила, живе і буде жити. На далеких її просторах клубками котитимуться вітри. До небозводу ростимуть дерева, схожі на скелети наших предків. Уночі стогнатимуть гори, плакатимуть вовки, очерет ловитиме шерех далеких звізд. Якщо навіть свавілля природи або людини все це знищить, десь залишиться клаптик ґрунту, на якому буде один камінь і одне джерело». Це було увечері, а у досвіта усе зяяло пусткою. Такого божевільного снігу містечко не пам'ятало. Зрівнялися вулиці, дахи і верхівки дерев, що стекли від морозу. Десь унизу вили до хрипоти собаки, стогнали корови і ржали, і рвалися коні. Вичахлі будинки цепеніли зі страху, перегукувалися димарями. Скрізь царював білий велет, і порвані жили електропередач зробили його неприступним. Що снилося людям тієї ночі,
коли світ трясся від білої пропасниці? Що діялось у їхніх біополях, коли вони бажали добраніч і лягали спати? Одним із перших прокинувся Саня Папоротний. Поблукав очима по кімнаті, схожій на лікарняну палату-одиночку. Ліжко, рушник, тумбочка. Біля порога висить куртка, ніби зібралася грати в бокса. Є ще електроплитка і картинка на стіні, і журналу «Краса і мода». Саня трохи полежав, намацав під ліжком валінці, одним вимахом скочив з постелі, розклював ковшем льодок у відрі і напився. Задумав поголитися, а світла немає. Води нічим нагріти. І аж зрадів. Бритва була тупа, як підошва. Немилосердно знущалася з нього. Поїсти. Поїсти можна печеної картоплі і хамси. Накинув ту ж запрану сорочку поверх налигач. Як завжди кожного ранку подумав, що добре було б сходити в лазню та одягти на себе щось свіже. А коли? У містечку добра сотня немовлят. І він днями снує з двору до двору, патронує. Саня родом не звідси. Село, у якому він родився, причаїлося на одному з островів широкої річки. І він в ряди годи, підзбиравши грошенят, везе подарунки мамі Наталі і п'ятьом сестрам, котрі ростуть наче верби, вишивають рушники і от-от почнуть віддаватися. Коли Саня був маленьким, на дикій груші висіла його колиска, а дятел-безхатник теребив угорі сучки та й не догледів, натрусив на малого ластовиння. У медучилищі дівчата його не виділи. Вічно ходив із оддутими кишенями і дурнуватою поличкою над лобом. Але час минув. Одягаючи рюкзак із медикаліями, Саня зауважив, що нема ні електрики, ні сонця, а у кімнаті майже видно. Підійшов до вікна, пхнув у квартирку. І на руки посипався залізний сліпучий сніг. Хо-го, тут поламаєш собі голову. Молочниця, діатез, пневмонія. З патронажем не жартуй, вилетиш з роботи, як спиця. Не менше за Саню потерпала і вчителька Губтя Потапенко, яка нарешті перевірила усі зошити, надрала великі як ряд на конспекти, замість дубового від поту костюма справила вишневе плаття. І що? От здивування в неї випало вставне око. Якийсь там сніг, може, не випустить? Губтя розігналась і так бебехнула спиною у двері, що трохи не вилетіла з одвірками. Це тобі не з рукава ковбасу на перерві їсти. Тієї пори у своєму особняку прокинувся Кормило. Дружина звично підсунула капці, подала каву. Скількись хвилин він лежав мовчки, досадував. Потім почав стежити за дружиною і зневажати її. Часом він любив отак подивитись на неї і поненавидіти. Зачісуєшся? Зачісуйся, зачісуйся. Хоч ті три волосини, які у тебе залишились, можна було б і не займати. Вони завжди сторчать в один бік. Іч, сіла, думаєш. Подумай. У твоїй голові, як її не викручуй, крім паласів і свинини, нічого немає. Вітю, стихійне лихо, сніг. Він ще нічого не розумів, дивився тим самим поглядом. Нас завалило. Кормило схопився, метнувся по кімнатах до вікон, потім повернувся, одягся, напружив мозок. Дітям було позав'язувано роти. Те, що аби не кашляла, накрито подушкою. А кота, який голосно муркав, утоплено у відрі. Та це ж ні телефону, ні водія, ні секретарки, ні заступника. Ні, він не візьме на себе таку відповідальність. Не вживатиме заходів, які не закріплені протоколом. Хто за це віддуватиметься, га?
мигтіли по квартирі нервові й безпорадні холоші карапузика Кормила. Містечко страждало. Сніг поглинав зойки, верески, голосіння. Слабкодухи падали з інфаркту. Старі стерялись, реготали не своїм гласом і вили сердобольних пісень. Діти недовго раділи таким канікулам. На них посунула пропасниця і нудьга. Старий скнара Йосип Клязника потерпав, що не наховав у хаті дров. Що витопить? Витопить можна і віником. Але ж його дрова у дворі під снігом. Якщо здохне собака, хто їх стерегтиме? Мої дрова, мої дрова. Усе життя його баба топила сміттям. Усе життя він стягав їх і рубав. Дорубався, що до порога треба було лізти через гору. Якби він міг бачити, яка над його садибою нависла сопка з брилем. Ця могила навряд чи випустить. А хто найбільше воювався серед похованих, так це брати Шурики, що жили у коморі. Вони служили контролерами по магазинах і дуже гнівались. Їм заздалегідь не прислано відомості про надходження товару. Неподобство. І потім, є у них двірник чи немає? Хто повинен розчистити стежку? Вони гарцювались і обкушували зайди, доки з нижнього поверху не обізвався кріт. Що ви понімаєш, розшумілися тут? У місті стихійне лихо, мре народ. О, як же нам будь? Робіть, понімаєш, свою роботу і все. От я риви рию, кріт показав у глині лапи. Ей, наша робота не тут, журилися Шурики. Тоді поки що плани складайте, а там воно покаже. Брати заглибилися у свої бамаги і тільки зрідка похрокували від задоволення. Місто задихалося. Осипалися пуп'янки і змішувалися зі снігом. Усе кваліше ревла худоба. Десь настирливо дзявулів собака. Чорні, як головешки, трупи валялись на порогах. Грудні діти, стомившись кричати, знесиливши, зітхали і кривились, розкидаючи холодні пелюшки. Павук, на прізвисько Стратилат, нічого не думав і не страхався. Його дім під солом'яною стріхою до весни вистачить сонних мух і комарів, а там іще налетить всякої нечисті. Повітря? Скільки йому треба того повітря? Затопить? Скільки там буде тієї води? Кормило все ще сидів у сонному особняку, котрий славився підземною сауною, канами і лосиними шашликами. Він кислооко позирав на свою посмітюху, на фортепіано, до якого торкалися хіба що ганчіркою, на ведмежі шкури, розкидані замість килимів на підлозі, і усе ще страждав. Як у нього боліла душа за місто, за трудівників, а утім, хто це розуміє, хто оцінить? Перед Кормилом похитувалися мальовані штори і нагадували ті золоті часи, коли, та він не міг і думати про щось таке. Перший в місті мужчина, перший сім'янин, перший начальник. Ольго, я тебе ніколи не кохав. Ти знищила мене як особистість. Зробила з мене потерть. Я міг би жити в столиці, займати достойну посаду. Вітю, загорни шарф. Врешті Кормило всівся зручніше, заходився широченними лапами висмикувати ворсу зі шкури, що лежала біля дивану. І майже заспокоївся. Час від часу тільки чулося «Опа! Опа!». Тим часом міні-двигунець розстарався і дав струм. «І як я міг одружитись з тобою? І тепер ця ідіотська яма, ця стихія, як я звітуватиму перед начальством?» «Ти, Саню, дурень. Вислужуєшся. Підвищення закортіло. До лампочки твої п'ятірки в дипломі і твоя біганина.
ніхто їх не бачить. Буває, зайдеш у хату, а тебе ще й вихрестять неприбрано, а він лазить. Буває, раді, ти розкутаєш мале, над грубкою погрієш руки і станеш слухати. До твоїх щік торкаються пухкі, як пиріжки, п'ятки. Ти вдихаєш кислуватий дух сорочечки, чуєш нормальне серце, хороші легені, і тобі хочеться ні з того, ні з сього засміятись. А ти напускаєш поважності і проголошуєш. «Мамашо, прогулянки треба щодня робити». Потім, як віртуоз, хапаєш пелюшку, сповиваєш. На тебе дивляться з захватом. Куди нам, жінкам? А тобі, маестро, просто пора бути батьком. І тоді б, може, щоденний емоціон не здавався б таким жаданим. Нещодавно ти заглянув до начмеда і на прощання сказав секретарці: «Не забудьте, мамашо, по 3 чайні ложки кип'яченої води на добу». Тільки на вулиці збагнув її погляд, від якого мало не перетворився на мікроба. От скажи по-чесному, чому так розмахався лопатою? Що пече душу за людей? Це точно. А за кого найдужче? А вже ж за світочку. На горі магазин, соки, води, тютюн. І у тому магазинчику 2-й рік продавцем вона. Хоч би видрав собі очі, все одно бачив би, як світочка збігає з гори у коричневій дублянці, мов сухоребра кізочка, а біле волосся розкидається по плечах. Нікому-нікому про те не розкажеш. Руйнація у тебе. Не смів підступити, не смів на неї глянуть. А вона святенниця, розпусниця. Чорт би її побрав, привела дитину. Якось Саня не вберігся, і світочка з коляскою вийшла прямо на нього. «Ви б навідались до нас. Пітничка замучила». «Якось навідаюсь», – збрехав. «Ви наче сердитесь?» «Ще чого?» «Або коли у досвіта зайдіть, кину на карти. Усе майбутнє скажу». Тепер Саня проб'ється крізь гори снігу. Зайде до світочки як переможець. Він давно не розгинається, не думає про сніг і про воду. У ту останню зустріч вона подивилась, мов погладила віями. З ким гріха не трапляється, Люба? Тільки б жива. Ось і то поле. Обіперся. Вхопив губами снігу. Хто знає, скільки часу минуло. Нарешті лопата ударилась об дерев'яні сходи. Саня випростався і помітив, що тут, біля шпиля, снігу менше. Він ледве сягає до середини вікон. Вітер потрудився на славу. Саня боявся стукать, боявся, що ніхто не обізветься. Обтрусився, увесь хоч викрути. Підважив лопатою двері, і вони легко піддалися. Кімната дихнула холодом, вологістю, давно негрітою грубою. Стіни повіддувалися, мов повилазили з них потвори. Біля вікна на столі карти. А далі у високому зеленому ліжку спить світочка. «Ой!» – розчахнула очі на його погляд. «А я ще не вставала». «Як не вставали?» «Містечко під снігом. Люди мерзнуть, мруть, хворіють. Сьогодні не сходило сонце. І чомусь я така слаба, ой!» Ви б не могли подивитися, що з моїми ногами. Якщо дозволите. Ради Бога, лікарю, я вже думала, чи не гангрена. Він оглянув її, накинув ковдру. І знову відкрив, не вірячи очам і рукам. Нервово шарпонув рюкзак, добув хлороформ, скальпель, бинти, йод. Урешті запхав усе те назад. Минуло з півгодини. Світочині ноги були холодні і майже не відчували дотику. Ступні зійшлись докупи, пальці зрослись, і навколо них утворилася рожева раковинка. Така ніжна, що лячно й торкать. Крізь неї ще віднілись нігті і сині жилки. Спробував роз'єднати ступні, але хвора закричала.
зсунувся на підлогу. До тями Саню повернув голос, що шелестів, мов, очерет. «Скажіть що-небудь». «Нічого страшного, але це рідкісний випадок. Я сьогодні ж викличу...» «Нащо брехав? Кого він міг викликати?» Звівся, мов, вимолочений. Перед очима світилися яскраві каганці. «Хочу пити», – знову прошелестіла. Саня постояв якусь хвилю, перш ніж утямив, що треба. Поправив її ковдру, спіткнувся об іграшку, ударився плечем об шафу. Враз ним оволоділа звіряча лють. Став збивати ногами брязкальця, зривати пелюшки, садити носаками на всі боки. Звідкись упала пляшечка із соскою і, цвіркаючи молоком, ударилась об табуретку. Так усе перевернулось. Світочка вже не світочка. Нічим не годен він їй допомогти. Розтрощити бритку шкаралущу, підняти дівчину, струснути і заглянути в очі. Догралася? Доворожилась? А стрівся з очима світочки і щах. Назбирав мотлуху по хаті, щоб запалити грубу, розтопити відро з кригою. Підніс чашку, хвора схопила, присмикнулася усім тілом. Вода загохкала їй у горлі. Нарешті допила, чудно вібрала голову у плечі і зникла під ковдрою. Равлик Павлик вистав ріжки, зненацька згадав і розпачливо реготнув. Поволі склав і зашнурував рюкзак, одягнув куртку. «Ну, я пішов». Почув, як унизу щось плющить, озирнувся. Світочка витяглася усім тілом із постелі і влізла головою у відро. Калюжі розтікались на усі боки. Відчула, що він дивиться, вистромилась і винувато усміхненою щокою потерлась об його валянок. «Мабуть, холодна?» – бовкнув ошелешено. І щоб не турбувати, одвернувся, підійшов до коляски. Розгорнув конверт, ураз відсмикнув руку. Там лежала велика дитяча голова. І, не відриваючись, дивилася на нього. «Що ти? Ви тут робите?» «Думаю», – зітхнула голова. «Хтось же повинен у цьому місці думати?» Саня заточився і, як потайний пес, одним ривком опинився біля дверей. «Тікати! Бігти, летіти від проклятого місця, лізти рачки, драпатись геть!» А що попереду? Снігова пустеля, рівна хоч облизуй долина. І що буде з ним, і з оцими, і з усіма? Земляне серце. Висока, як розчахнута груша, стара жінка давно одержувала свої 45 пенсій, але промишляла зіллям. Виливала переляк, шептала от золотухи, зубів, бородавок. У неї у городі, крім картоплі, цибулі, соняхів, ще росло мільйон грибів, грибків і грибочків. Грибниці переплилися дерном, розсадник більшав, але ніхто ще не здогадувався, що робить жінка за кукурудзою, повзаючи на околішках. І росли ті гриби не до сонця, а в землю. Стара любила єдиного Арика. Доки він був школярем, плела шкарпетки, прала сорочечки і штанці, заробляла йому на молоко, а як став студентом, перелицьовувала батькові костюми. Арик був її боженьком, і вона хотіла для нього богині. Та якось Арик, ще недоучка, привів у двір майбутню учительку із великим незаконним животом і заплаканими очима. Стара трохи не завила. «Прощайте, грошики, бережені на весілля!» Але постіль послала і вечерю зготувала. Учителька зліпила у місті кубельце в мансарді якогось шефа. На той час Арик уже мав захищати дисертацію у цього ж таки шефа. Захистив, і його поставили замом.
Більше ніяких подробиць не знала вона про життя Арика, тільки те, що вчителька народила другого хлопчика, чисто батечко, і що її сина перевели на другий поверх, а є ще третій, і там сидить начальник. Тепер, коли син не потребував ні шкарпеток, ні перекроєних сорочок, ні грошей, вона почала прислухатись і прицілюватись, що ж йому треба. Якось приїхав, загнав під повідку машину і узявся їй допомагати. Ламав качани, носив лантухом картоплю з городу. Потім зайшли до хати. Сиділи за столом, поклавши на скатертину руки. Він молочні, а вона важкі і кострубаті. Волохато заглядав у шибку кущ морозу. Диміло з глечика рожеве, пряжене молоко. А на тарілці лежали пиріжки з калиною. Арик так їх любив. Раптом він затнувся на півслові і схопився за груди. «Мамо, то серце!» Прошепотів і зблід. «Ой, сину, своїм серцем ворожих списів не перетрощиш, а друзів не пережалієш, бережи себе, бережи, і нічого зайвого не бери до серця». Згодом стара оббігла ліси й яруги, береги й гори. В одному провеллі вирила маленький круглий грибок і забрала додому. На грядці посадила його вгору корінням, і грибок прийнявся. Вона дбала про сина, про його серце. Аркадій Іванович давно був міським жителем і у премудрості матері не встрявав. Має доста свого клопоту, а ще недавно брязнув подружніми кайданами. І хоч ніхто достеменно не знав, як це трапилось і чи трапилося це, але усе знаюча і усе видюща його секретарка Люсі, Людка Вітрогінка з передмістя, у котрої волосся мишачого кольору і мишачий ніс, сказала по секрету іншій секретарці об'єднання. «Макбет, упади. Виявляється, наш уміє сальто мортале. Чого дурниці? Третій день він застібає піджак на один гудзик. Годинами курить біля вікна. І майже стрибає по сходах». Того ж вечора Люсі шаруділа опалим листям тротуару, ще не зовсім утративши надію провести вечір у ресторані. Коли навпроти скрипнув невдоволено лімузин і звернув до набережної. Той скрип вона б упізнала через 1000 літ, бо зачувши його у вікно другого поверху, не раз пхала у шухляду клубочки і спиці, браслетик, пінцет чи пудреницю. Люсі перескочила на червоний світлофор і була майже поруч з Аркадієм Івановичем, оскільки автомобіль начальника, як і він сам, не мав звички штовхатися. Вона швидко захопила телефонну будку і, ледве переживши гудки, вигукнула. «Макбет, він у моїх руках!» Далі стало трудніше, бо машина викотилась на простір. Але мишка Люсі дала ходу переднім лапкам. О, бідні передні лапки з мозолями від друкарської машинки і поламаними кіхтиками. Вона поспішала, її лаяли, штурляли. Чорт, куди воно преться? Головою вдихало. Он там, за рогом, за кіоском усе. Там стоянка лімузинів. Але де ж він? Мишка перевела дух. Спокійно-спокійно, він там за рогом. А я тільки прогулююсь. У мене ліричний настрій. У мене вроджена наївність. Я тільки бачу оце позолочене листячко. Ой, Макбет, упади. За рогом ні його, ні автомобіля не було. Кинулась униз по сходах до води. На всяк випадок спробувала, чи холодна. Розштовхала катерника. Знову вистрибала нагору, але на останній сходинці відпав підбор. Не могла ж я здатися. Взяла у руку черевик і поколивалася до мосту. Обнишпорила усе, навіть кавницю по той бік. Ой, Макбет, повертаю назад, мов крива качка. А він...
Телефон розізлився на Люсі, а може помстився за щоденні шарпання і затих. А потім сказав «ту-ту-ту». Якийсь дідище, скориставшись тим, не вельми гречно виволік її з будки, бідна Люсі, здибавши перший ліпший тролейбус –